На в'їзді у Тячівській Ганичі на пагорбі з підручних будівельних засобів збудували капличку. Навесні поточного року відбулося і освячення. Місцеві та християни із сусідніх сіл, а також районного центру на чолі з отцем Юрієм долучилися до зведення храму. Започаткування цієї парафії в тому році було не легке, звісно. Усі, які були кошти, дещо робили. Однак їх численні зусилля наразі виявилися марними. Нещодавно спалені вщент. Це сталося у 30 числа. Без 5:06 місцевого часу Києва, без 5:07 мені дзвонок. Отець Юрій каже, так, у вас, каже, горить каплиця у Ганичах. Як? Пожар, каже. Я бігом сюди, прибігав я сюди на це місто. Тут вже стояла пожарна машина, ЗІЛ, Нерезницький, пожежна. І вже із цього вікна тушили. Полум'я було сильно велике. Я доходжу, входні двері не замикалися, металічні, тільки замикалися в двері другі. Отець одразу помітив, що замок на дверях, які зачинялися, був зірваний, а скринька з пожертвами була розбита і викинута на подвір'ї. Також виявлено і пропажу інших церковних речей, які не горять. Все решта згоріло або дотла, або ж частково. Сантиміст не згорає, Євангеліє не згорає, але лежить і складене повністю все. Там мощі святого. Не стало Євангелія, антимінса і на Христа требного. І на цьому все. Сьогодні були з Ужгорода експерти із поліції ужгородської, дали все на аналізи, уголь і все таке. Пані Олена – прихожанка спаленої церкви. Вона також очевидить пожежі, адже живе по сусідству. Тут половина шостого встала. Пішов гараж, дивився, дим. Да, у мене упав дим. Думаю, десь горить, тут щось горить. Я бігом, господи, а тут уже пожарна. Вже почала гасити. Мені так стало тяжко. Бо так ми трудили, так тут робили, ми важко. Ну, як руками. Усе. Тож зловмисники обікрали капличку, а далі підпалили її. Все трапилося дещо менше тижня тому. Наразі триває слідство, яке з'ясує, хто привласнив собі пожертви на храм і для чого було саме підпалом замітати сліди. Принаймні, на це сподіваються прихожани та настоятель церкви. Вони ж не втрачають віри, що каплицю спільними зусиллями вдасться відновити. Так плакали, як було, що близько церква нам. А що труд? А тепер усталися, можна сказати, голі босі. Нема ніч. Будемо починати робити. Яка буде, яка по возможності зробить, щоб вона була. До слова, до підпалу у каплиці служили тричі на тиждень. Богослужіння свого роду освятили місце, де до будівництва храму траплялися численні аварії з летальними наслідками.